Цей будинок в передмісті Сум користується популярністю. У господарі, котрі завжди гостинно зустрічають своїх клієнтів, не радіють лише візиту міліціонерів. Було виявлено насіння маку та прилади для виготовлення наркотичних засобів. Крім майже 40 кілограмів маку, дільничні вилучили посуд для виготовлення наркотичного ін'єкційного розчину, 68 одноразових медичних шприців із залишками опію, а також невелику кількість вже вивареного в хімічному розчині маку. Откуда это? На базарі, от, ви пойдіть на базарі, на ринки покупали, на СКД покупали. Оно все, як би, ну. Для чого ви це все покупали? Щоб виготовляти наркотичне ізделіє для себе. Така кількість маку могла використовуватися лише для виготовлення наркотику на продаж, впевнені правоохоронці. За що жінці загрожує до 3 років ув'язнення. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю міськвідділу міліції АТВ.